Шмендюком і Дар'ю Єгоровою, нареченою, ми спілкуємося. Андрій до нас прийшов з лікарні швидкої допомоги, де відпустили його, коли після того, як після 23 січня побили, забрали, затримали і тільки що випустили вчора та під домашній арешт, звинувачуючи у масових заворушеннях. Раді вас бачити тут, як сказати, на волі. Скажіть, що ми трошки нагадаємо людям, що сталося. Тобто, що відбулося, чому саме вас затримали? Ви є економістом, так? Ви є якимось активістом громадським? Ні, ну, знаєте, я можу сказати, що я симпатизую. Ну так. Так, але чи я був активістом, я ніде не був ні активістом, ні членом ніяких організацій. І того вечора ми з моїм другом просто їздили по своїх справах і поверталися вже додому. І вас, ви побачили, я так трошечки, ми обговорили цю ситуацію, ви зупинилися вночі біля машин з включеними аварійками, вийшли, там було якесь скупчення людей, і вас силовики побили. Що сталося, можливо, тоді? Справа в тому, що коли я вийшов з машини, я отримав удар ззаді у потилицю, от, і я втратив свідомість. Я не знаю, що відбувалося, але я з огляду на те, що я пізніше вже мав змогу вже поговорити з іншими учасниками того затримання і з колегою, який зі мною їхав в машині, все відбулося досить швидко. Тобто, як тільки я отримав удар у потилицю, фактично моментально з того, в той час набіжав Беркут, і почав саме Беркут. Значить, я потім вже признав, тому що це Беркут, по нашивках це був Беркут. По розмові в нашому випадку це був Беркут і російською, і українською, і україномовний. Але не скажу, що там якісь були акценти, але це був Беркут, який потім виявляється, що це Беркут київський. Що? Це підтверджено матеріалами справи. Що вони робили? Я, можливо, не буду просити вас. Значить, ну, затримання таке класичне, як в бойовиках було. Нас затримали, як ніби ми якийсь банк пограбували чи що. Тому що я прийшов до свідомості в той момент, коли мене просто б'ють і кажуть, лежи. Ще хочу зауважити один цікавий момент, що коли в мене теж якийсь чоловік лежав, його теж били. І він каже, то ви що, свої. І він піднімається. От він піднявся, тобто такий був момент. Я хочу зауважити, що просто я пізніше трошки розкажу, чому я вважаю, що це була підстава. І в нас потім було дуже багато підтверджень тому, що це була задумка вже така. Вас сильно били? Били нас сильно. Тобто спочатку, коли нас приймали, били в нас, напевно, по інструкції, але били і по голові зразу. Що значить по інструкції? По інструкції це значить, напевно, так, щоб затримати і щоб я не мав бажання встати і втікти. Тобто били по ногам, там стояли мені на спині ногою, на моїх очах пробіжало ще декілька працівників Беркута, які просто взяли кійками і розбили мою машину. Тобто машина була в полі мого зору недалеко. Я бачив просто, тобто якоїсь необхідності машину розбивати не було в них. Потім вас затримали. Машина стояла навіть з відчиненими дверима. Я запитую, вас потім так затримали, і тобто, ви були після цього чи ви були на волі? Нас зразу ж занесли так по звірячому, чесно кажучи, за шкірку взявши, там вивернули ноги, руки. Я от до сих пір вчуся зараз потихеньку ходити, тому що до сих пір ще маю вади і з руками, і з ногами, власне, суглобами. От, значить, нас так досить не по-дитячому заштовхали в автобус. В автобусі виключно були лише ті, хто затримані, і Беркут. Більше нікого зайвих там не було. В тому автобусі відбувалося, напевно, хвилин 10, не менше. Це от автобус зразу кудись поїхав досить швидко. Я чув, що вони говорили про те, що вони від когось втікають, що хтось ніби переслідує, ніби вони хочуть відірватися від когось. Ну, як я потім знав, просто що на той момент, коли з'явився Беркут, люди цей шум побачили, деякі люди там знімали там на телефони, можливо, на якісь там інші пристрої. Тобто десь існують якісь відео, які підтверджують це неправомірне затримання Беркутом і їхню поведінку. І от 10 хвилин вони нас везли і фактично постійно всіх били. Тобто вони нам розказували якісь казки про те, що ми всі зі Львова, там з якогось западенця, ми в них там кидали незрозуміло чим, ми всіх вас повбиваємо. Тобто і постійно всіх підряд били, тобто не було взагалі людей, яка би там за тих 10 хвилин не отримала хоча б з 20-30 ударів. Потім нас вивезли в якесь закрите
Ми, до речі, показуємо ці кадри. Зараз нас після того нас вивезли в якесь закрите, в якийсь двір закритий. Тобто не давали можливості підняти голову. Я, на жаль, не можу зараз навіть приблизно намалювати, яка та величина була того двору. Але ну туди всередину заїхав автобус. Між автобусом і стіною було десь, можливо, метрів 10. Стіна була з якимись дверима, і, можливо, навіть була якась вивіска як державної якоїсь установи. Ну, допускаю, що це могло бути Печерське РУВВС. Але зараз я не можу це підтвердити. Значить, нас туди привезли, нас викинули з автобусу, і там почалися справжні тортури. Тому що нас що було в автобусі, то, що було казочки, і чесно кажу, що ну. Я не чекав того, що буде далі, тому що далі нас по одному повигружали повністю, там кого роздягали, кого там просто били, покидали там роздягнених там на цей на сніг, де тримали десь ну хвилин 30, не менше, 30-40 хвилин. Там били речі повністю все на місці з кишень, це повикрадали, ніякого акту про якісь вилучення речей і речових доказів, нічого взагалі ніхто з нами не розмовляв в правовому полі. Скільки було вас і затриманих, і скільки було? Знаєте, коли затриманих я міг порахувати лише в Дарницькому райвідділку, в який нас доставили з моменту затримання лише через півтори години. Тобто цих півтори години в нас фактично це було весь час побиття в різних місцях. От. І в райвідділ нас доставили, ну, по справі нас проходить п'ятеро. Кажуть, що в справі є такі свідчення, що ніби було людей 10, хтось свідчить, що 20, але це правоохоронці це можуть казати. А там, не де знаю, ви розповідаєте, там, де вас на снігу? Там був повний автобус Беркуту, тому я не знаю, чоловік 15-20 їх було. І людей точно. Скільки було? Людей було від 5 до 10 нас. Я думаю, що 7 Беркут чоловік. Було більше, фізично. Я гадаю, що було людей від 5 до 7, тому що от в райвідділок в тому автобусі нас привезли чоловік 7. До вас застосовували якісь, я не знаю, спецзасоби чи руками били, ногами? Ну, наприклад, я можу сказати, що от руку мені розбивали принципово. Тобто лежала рука на ній, лежав, ну, її притиснули її берцем і розбивалася просто напевно. Чи кийком цим? Кийком і берцями, так. І в автобусі нас били по голові там ногами, потім на вулиці теж били ногами, тобто палками цими кийками, тобто не вибирали абсолютно якихось методів. Вони на моїх очах лежало двоє людей. Мій колега, якого от вийняли з моєї машини, на моїх очах в нього брали ніж. Я не знаю, де вони взяли того ножа. Відрізали. В нього така була трошки, ну як зачіска така з легкою коскою. От і вони відрізали ту волосся йому і пхали в голову, заставляли отак. От брали там, ну били по голові, заставляли його то з'їсти. От біля нього лежала людина, яка пробувала щось сказати, щось заперечити. На моїх очах ногами йому розбили челюсть. Він потім попав у лікарню. В нього підтверджено два переломи челюсті, і потім ця людина попала, кажуть, з комою, з крововиливом. Чи були якісь також такі, ви згадали, такі неприємні моменти, які жодним, ну і взагалі побиття немає на це права. Це все протизаконно, але ті ознаки тортур чи катування, що можна назвати. Ну, я не знаю, просто я можу вам сказати, що то, що відбувалось, то, що я бачив, і та кількість агресії, яка була, я не можу сказати, що ці люди були в адекватному стані. Що вони казали? Вони нам розказували, що давайте, коли вони нас били в автобусі, нас примушували там співати, там, давайте ваші лента за лентою, давайте ваші слова України, чого ж ви мовчите. Ну, я можу сказати тільки одне, що вони хотіли нас, напевно, з нас вибити якусь там прохання про жалість чи ще щось, не знаю. Я тих хлопців нікого не знав до моменту, як ми вже попали в райвідділок, крім Ігора. І можу сказати, що хлопці не здалися на то, їх то ще більше бісило. Ви сказали, не зовсім в адекватному стані. Що ви мали на увазі? Ну, тому що люди в адекватному стані не можуть себе так вести. По-перше, при моменті затримання це було настільки реагування, як ну, це нагадувало бойові дії. Тобто потім, після того, ця кількість ударів, вона була ну, нічим не спровокована. Люди, які лежать на підлозі автобуса один на одному, яких б'ють просто без перестанку, без необхідності. Там був якийсь керівник в них? І чи можете ви впізнати цих людей? Я гадаю, що впізнати людей ми зможемо. Але про це ми будемо говорити тоді, хоча б коли якесь слідство розпочнеться. До сих пір, дивіться, по-перше, я хочу наголосити на тому, що коли ми попали у лікарню швидкої допомоги,
потім вже після райвідділку. Незалежно від того, що в райвідділку нам не давали можливості надати ні допомогу медичну, зразу по першій нашій вимозі, дуже багато пройшло часу. Після того нас не хотіли відпускати на лікарню швидкої. Всіх сказали, всі попадете там в СІЗО, так чи інакше. Там, ну, це були методи, напевно, морального впливу. Але от людина, яка допитувалася поряд зі мною іншим слідчим, у нього були повністю всі ті самі ознаки, що в мене. В анамнезі, які, ну, в діагнозі, які писали і рекомендації лікарі швидкої допомоги, коли вони до нього попали вже. Були повністю все те саме, тільки в нього не було переломаної руки. І його відправили на СІЗО. Його принципово казали, ти поїдеш на СІЗО. Це вже були працівники слідчих органів. Це слідчі казали йому, ти поїдеш на СІЗО. Йому не допустили адвоката. Слідчі брали у вас от свідчення про те, як вас били, про те затримання, вилучення речей? Знаєте, в мене почали питатися, я кажу, що вибачте, я просто зараз знаходжуся, в мене, ну, я дуже себе погано почуваю. Я почав розповідати це все, я кажу, що от нас, ну, я от розпів приблизно те саме, що вам. Тобто, що я їхав, ми там зупинилися, тому що побачили людей. Ці люди не викликали ніякої думки про можливу агресію. Просто це було скупчення людей. Ніякої бійки не було, не було ніякого. Ну, тобто, я, розумієте, якби я побачив, що там хоча б якась агресія була, я, можливо, би дійсно і не зупинився. Я саме слідчі, я хочу уточнити, чи була, як ви, я не хочу вас запитувати, як ви оцінюєте їхню роботу, але наскільки прискіпливо вони допитувалися до, ви ж їм могли там розповісти про ці всі протизаконні дії. Я коли дії почав розповідати ці всі нюанси слідчому, але просто кажу, що якщо можна перенести подальший допит на пізніше, тому що я зараз просто знаходжусь в дуже поганому стані. Мені сказали, ну добре, мені навіть вигідніше тебе по 63-й, 63-я це не свідчу проти самого себе. 63-я стаття Конституції. І мені навіть вигідніше, не буду нічого писати. Записали мені, тобто ніяких свідчень цих не було занесено, жодного з моїх свідчень. І на суд, коли мене на суд, на санкцію, коли нас привезли. Вас звинувачують так. У чому? В організації масових заворушень? Ну, в участі, як Що що вам дозволено зараз про цю лікарню швидкої допомоги? Там не можемо журналісти, зокрема, там працювати, дуже складно туди потрапити. Що вам там дозволено було, що не можна? Який там от розпорядок? Знаєте, розпорядок не дуже строгий. Це більше лікарня, чи це все ж таки більше схоже на затримання? Я коли мене приймали спочатку лікарі, і вони мені казали, ти що там, все рівно, каже, то тюрма. Я коли туди попав, я скажу, що там досить нормальні людські відносини, відношення самого конвою, працівників і умови, в принципі, теж, я не скажу, що це можна там якось порівняти з тим, що казали там про СІЗО і так далі. Тобто там досить нормально ще було. Звичайно, спати вночі при світлі не дуже приємно. Коли за тобою постійно наглядачі дивляться, теж воно якось некомфортно, тому що, ну як, я людина вільна, ніколи не мав справу з цим, з міністерством. Як я його почав називати, знаєте, Міністерство любові, як за Орвелом. От він колись МЗС називав Міністерство любові, от я їх так зараз і називаю. І постійно, наприклад, в душ тебе виводять раз на тиждень. То так, там теж за тобою наглядають. Потім в туалет тебе треба тільки, от, теж, по можливості, раз на годину, тому що багато туалет один, і всі там по черзі. Ну, дискомфорт, звичайно. Звичайно, воно відрізняється від нормального, цивільного життя, коли ти проживаєш. І крім того, нормально надається медична допомога там постійно. Тобто я скажу, що там досить ще нічого. Дарина, я розумію, що ми так ніби сидите поряд, добре, що разом мовчите, тому що у нас багато питань до Андрія. Ви в нас вже були, дещо розповідали. У вас була можливість зв'язуватися? Так, була можливість зв'язуватися. У мене були дозволи від слідчого на побачення. Я мала змогу з ним розмовляти і бачитися там. За це дякуємо. На якій стадії? Ви зараз під домашнім арештом? Що це означає? І що далі буде з вашою справою? Домашній арешт, я... Що це означає? Розумієте, багато людей не якщо розуміє, людина що... взагалі не вважає себе винною, то якісь розмови нашої влади, які ведуться про те, що ми вас відпускаємо. Як кажуть, дуже багато говориться людьми про те, що ми є заручники в політичних іграх влади, про те, що нас ніби відпустили. Яке відпустили? Як ти все рівно знаходишся зараз під домашнім арештом? Мене домашні... Що вам можна? Що вам дозволено? Що ні? Значить, мені дозволено виходити з дому на роботу з 8 ранку.
ранку і до 8 вечора. Потім я повинен знаходитися вдома і в неділю цілодобово, щоб, не дай Боже, я попав там на Майдан чи ще щось. Як це контролюється? Чи... Значить, це зараз, сьогодні я їду в Дніпровський відділ, і там мені повинні ще надягнути електронний контрольний пристрій, то що електронним браслетом у нас називається. А перед тим, тобто зараз хтось слідкує за вами, щоб ви були 8-й вдома, як це контролюється? Ну, я не знаю, може якесь слідкування ведеться, я не дивлюся, не озираюся. Мені просто, я людина вільна, я не маю цього боятися. Ні, тільки слідчі мені може зателефонувати, спитати: Андрій поруч, дайте йому, будь ласка, трубочку. Ага, тобто ви так. Що далі відбувається з вашою справою? Наша справа, наскільки я зрозумів, на суді вчорашньому, чесно скажу, у мене таке враження, що вона взагалі не розглядалася. До сих пір пройшло 3 тижні. Я коли зустрічався з слідчим за день до суду, я йому задаю питання, на які він не може відповісти. Тобто я бачу, що він тільки-тільки почав ознайомитися з справою. Ну, я розумію, що цю справу спочатку тримали в Дарницькому РУС, після того передали оцим обласним, але в області він вже більше тижня ця справа. За тиждень таку справу, в якій знаходиться, то я не знаю. Два тижні. Ну, я не можу просто зараз адекватно там сказати, який срок, але за цей тиждень чи два з такою тонкою справою ознайомитися. Це, я не знаю, це школяр може. Поки ви були в цій лікарні швидкої допомоги, ми знаємо, що багато там правозахисників, якихось закордонних правозахисників там з Ради Європи, комісари, в них є дозвіл там відвідувати відділки, спілкуватися з затриманими, зокрема також бути в цій самій лікарні. Там, наприклад, єврокомісарам дозволяють. Поки ви були, хтось до вас приходив, хто ще міг мав до вас доступ? Я дуже хочу висловити подяку тим депутатам, які до нас приходили, які нас підтримували. І я можу зауважити, що саме депутати, це були опозиційні депутати. Вони тримали всі наші справи на контролі. Вони приходили, вони кожному звітувалися. Там з батьками зв'язались, передали: все добре, там все добре у вас по справі. Там, тобто депутати справді робили свою роботу, але це опозиційні. Знаєте, я скільки раз казав там на Хочу з палати, кажу, цікаво, хоч один, каже, хоч одна з тої партії регіонів нещасної, чи з тих комуністів, які дуже кажуть, що ми за народ, хоч один прийде до нас. Чи, можливо, навіть передасть листівку, що от там тримайтеся, тому я не знаю. Зовсім нікого з цих не було. Значить, якщо не про депутатів, до нас приходила Єврокомісія, які цікавилися нашими справами, цікавилися станом нашого здоров'я, особливостям нашого затримання. Я розумію, що ведеться дійсно якась робота. І приходила до нас пані Лутковська. Але пані Лутковську, якщо ще так толерантно відносився до того всього, що вони казали, але хлопці просто її на кпини підняли, тому що вони такі глупості вже говорили. Що, які саме? Я не буду передавати там деталі розмови, але навіть говорячи про те, що ми про вас знаємо, вас контролюємо, і ми пану Пшонці доповідаємо. Розумієте, той, хто нас фактично там тримає, той пан Пшонка, який керує тим процесом, що ми є заручниками цієї війни. Які ваші подальші дії? Ви хочете якийсь позов подавати? Звичайно, ми будемо добиватися справедливості, хоча я розумію, що слідство не працює. І слідству дана команда нас тримати далі заручниками. Ми будемо все рівно добиватися справедливості. Я з першого дня, до речі, я з першого дня в цій справі намагався подати слідчим Дарницького відділу заяву свою про те, що я вимагаю визнати себе потерпілим в цій справі, так як воно, власне, виходить з юридичних обставин. Цю заяву від мене прийняли більш ніж через тиждень, і то, я думаю, навіть через 2 тижні. І то вже наступний слідчий, якому передали. Тобто, надзвичайно, до нас ми вимагали, щоб нас відправили на судову експертизу, поки в нас були ще сінці. Навіть ніхто не дав нам можливості цю судову експертизу пройти. Двічі офіційно відмовили. Тобто тільки завдяки тому, що ми маємо офіційні зафіксовані всі наші побої лікарями, тільки через то ми можемо доказати, що нас було побито. А як ви себе зараз почуваєте? Ну, скажу, що недобре, я зібрався зараз. Якщо я вчора на суд зібрався, мені вистачило там хвилин 40 відстояти, там відсидіти і витримати, то було нічого. Я думаю, що тих 20 хвилин мені не стане. Чи є якась, вам дорого все це обходиться фінансово, ваше лікування?
дуже, зараз? Дуже... Ви маєте якусь допомогу? Друзі, чи власну друзі допомагають, допомагають зовсім незнайомі люди. Це приємно, що люди не залишаються байдужими. Чесно, приємно. Воно навіть якось, так знаєте, невдобно мені. Тому що я привик завжди свої питання вирішувати сам, але та справа мені обходиться дуже дорого. Це я вже навіть не кажу там про автомобіль. Ви маєте саме лікування? Лікування зараз подальше буде дорогим. І там всі і судові витрати. І, ну, всі а хто за суд, хто судові витрати, хто на себе взяв? Ви самі? А поки що ми навіть цього не знаємо. Тобто це буде у кінці, коли вже буде повністю проведено слідство, ми дізнаємося, хто на себе візьме судові витрати. Я з вашого дозволу, ми на хвилинку перерваємося, тому що я запитую, можна вже готуємося ми до... Там можемо. Що нині зараз зимова сесія парламентської асамблеї Організації з безпеки та співробітництва Європи в Відні відбувається, де починають обговорювати поточну ситуацію в Україні. І ми хочемо поставити питання Валентину Наливайченку, члену постійної делегації в парламентській асамблеї ОБСЄ, який з нами на скайп-зв'язку. Ми домовилися, що ми його тільки будемо чути. Пане Валентине, доброго дня. Скажіть, яке питання буде підніматиметься? Ми зрозуміли, що поточна ситуація в Україні, але що насамперед? І чого ми чекаємо від цього засідання? Вчора передбала, ми зустрілися з генеральним секретарем ОБСЄ з більшістю делегацій, а 57 країн входять зараз, мають делегації, тут засідання. І тема України винесена як тема номер один. І ситуація в державі, власне, як її вирішувати і яку позицію мали б займати світова спільнота, оскільки ОБСЄ – це від Росії до Сполучених Штатів члени. Я вже не кажу, що всі країни-члени ЄС. Домовились чітко, і я підготував від команди «Удару» Віталія Кличка всі докази і документи про зловживання і правопорушення з боку спецназу, «Беркуту». Плюс підготували ми документальні всі матеріали і передамо офіційно в ОБСЄ в комітети постійний, політичний та безпековий, де я працюю фахово. Передамо документи про факти семітизму і тортур в середовищі Беркуту. Для того, щоб були розслідування на міжнародному рівні, а і б, щоб всі 57 урядів країн світу, які в ОБСЄ представлені, були поінформовані адекватно, більше того, зверталися і вимагали від українського уряду замінити керівників силових відомств і притягнути до відповідальності. Це буде у вас виступ, звернення, як це відбуватися? Це офіційні документи вже готові всіма мовами, готувалися перед поїздкою разом з фотосвідченнями і відеосвідченнями. Плюс це будуть виступи за 2 години вже під час засідання спільного всіх 57 делегацій парламентів Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Повторюсь, це всі країни-члени ЄС, Росія, Туреччина, аж до Канади і Сполучених Штатів. На які результати ви очікуєте, принаймні ваші сподівання? Результати, що ці документи отримують правову реакцію і в країнах-членах ОБСЄ, а не тільки в Україні, раз. Друге, що ми спільно зможемо із міжнародними прокурорами, із правозахисними організаціями міжнародними контролювати і вимагати, щоб були зупинені злочини і насильство в Києві, і не тільки в Києві, в Україні, але й розслідувані і притягнені до відповідальності, хто організував викрадення людей, вбивства, тортури. Тобто за всім же всім цим стоять високопосадовці, керівники. Хто це? Міністри чи їхні заступники? Ось це і є завдання. І українського слідства, і міжнародного відтак ми вимагаємо. Виявити і шляхом, який застосовувала міжнародна спільнота стосовно Мілошевича, що було застосовано і стосовно наших в дужках високопосадовців. Пане Валентине, ми нагадуємо, ми спілкуємося з членом постійної делегації парламентської асамблеї ОБСЄ. А що насправді ви можете розказати детальніше, саме міжнародна спільнота і в рамках ОБСЄ може бути зроблено? Який в них може бути мандат для того, щоб займатися, можна сказати, внутрішньою українською справою? Що вони насправді можуть? Ми пропонуємо йти шляхом так, як ОБСЄ видавало мандат місії на спостереження на виборах, і не один раз, так само і мандат на розслідування міжнародне злочинів проти людей у нас. А також зловживання, і повторюсь, антисемітизм і інші, ксенофобія та інші міжнародні злочини в середовищі Беркуту, тобто Міністерства внутрішніх справ. Це відповідальність безпосереднього керівництва. Це те,
на що може ОБСЄ виходити. Друге, на що вже вийшло, більшість делегацій ОБСЄ парламентів, це так, як парламент Литви ухвалили резолюцію на підтримку протестуючих мирних в Україні, на підтримку того, що влада має понести відповідальність за всі зловживання і на врегулювання мирне з людьми в цієї кризи, цього конфлікту. Дякуємо вам. Будемо далі з вашого дозволу з вами зв'язуватися і запитувати, як все пройшло. Дякую. А в нас у студії, от, я думаю, що про вас, зокрема, і йшлося, тому що Андрій Шмандюк один з тих, кого побили 23 січня, а зараз ще й звинувачують. Наразі вийшов з лікарні і залишається під домашнім арештом. Ми зрозуміли, що почуваєтеся не дуже добре. Я вже ніби запитала, якими будуть далі подальші дії, але, можливо, ви підсумуєте, що би ви що ви будете робити далі? Будемо добиватися, значить, будемо добиватися, як це не дивно, і в наших українських правоохоронців справедливості добиватися, і, звичайно, ми будемо працювати далі. Ми почали нашу роботу на закордону, до відповідних інстанцій за кордоном наші скарги надсилаємо. Ми збираємося, я гадаю, що ми зі всіма потерпілими будемо збиратися, складати колективні позови. Я би теж хотів підтримати цього чоловіка, я хотів би, певно, щоб відповідала влада, відповідала безпосереднє керівництво. Тобто, то, що можна наказати когось беркутів, це не є вирішення ситуації. Повинні відповідати безпосередньо і люди, які віддавали накази. Ви все-таки думаєте, є шанс якогось альтернативного розслідування громадського? Як нічого не робити, шансу не буде. І мене ж альтернативного розслідування дізнатися, хто були ті люди, які вас били, хто вони, тому що якщо... Дивіться, я вам скажу так, якщо я в перший день, коли я тільки попав до райвідділу, зайшов в кабінет слідчого, зайшов якийсь старший слідчий, тобто старший по посаді, і перше, що він мене запитав, чого ви туди попхались на ту підставу? Розумієте, людина, яка представляє закон, мені здає зразу плани влади. Всі знали, і конвойні знали, і всі знали, що це була підстава. І це ніхто не може довести. Я думаю, що так, якщо самі вони здають свої оці всі маленькі секрети, то я гадаю, що добитися, по крайній мірі, справедливості, добитися, зібрати цю всю інформацію, зібрати відео, докази, зібрати свідчення свідків, які бачили це все. Я думаю, що це можна буде зібрати. А далі що вже цим зробити? Можливо, не при цій владі, можливо, при наступній. Але якщо нічого не робити, якщо просто сидіти вдома і чекати, поки хтось інший зробить. Дарино, я запитаю, а вам не страшно? Може, краще замовкнути і не висовуватися, тому що вже і так зле. Ви знаєте, якщо замовкнути ще зараз, то взагалі нічого не буде. Ні, не страшно. Потрібно далі щось робити, потрібно далі щось вирішувати. Бо мовчати, немає сенсу. Сили звідки берете? Нам Бог помагає і, знаєте, хороша підтримка друзів. Я цього разу я знав, що в мене дійсно тисячі моїх друзів. Не просто одиниця, а тисячі близьких людей, які підтримали. Так що і своїх нам досить. У вас весілля буде? Буде. Як збираєтеся? Кортежем збираєтеся їхати? Давайте доживемо до тих часів. Та це ж в березні вже буде, це буде дуже скоро. В березні нехай буде весілля, хотілося б, звичайно, вінчання. Вінчання, я гадаю, що... Вінчатися треба в неділю, а вам в неділю не можна. Так, ще знаєте, що зараз у нас ще піст буде на ті часи, коли у нас весілля назначено, тому десь вже ближче на пізніші часи будемо. Так що вже от вінчання, я хотів би, щоб дійсно у нас було таке, як має бути, з друзями, зі всім. А законити наш шлюб? Я думаю, що в вузькому колі ми якось це питання вирішимо. Попросимо друзів. Добре, дякуємо вам. Дякуємо, що ви попри одразу, поки відпустили, прийшли до нас на громадське. Бережіть себе.